Пан Василь хворіє цукровим діабетом уже 19 років і наразі перебуває на діалізі. Стою на учеті на пересадку нирки і пересадку кишкової залози в Львові. Чекаємо дзвінка. Сам чоловік із Перечина. На процедуру діалізу доїжджає в Ужгород. Каже, на це витрачає багато часу та коштів. Ну, по 4 години. Це понеділок, середа, п'ятниця. Ну, так виходить цілий день ти тут. Один день вдома, один день тут. Ти не можеш не піти ні на роботу, нікуди. На діалізі 16 років. Хотілося, щоб вже зробили таку і тут програму, щоб поставили нас на пересадку. Це, я так поняла, проблема з цим. Хочеться вже, щоб нормально, лучше жити, а не так ходити постійно 3 рази на тиждень. Для пересадки таких життєво необхідних органів, як нирка та підшлункова, пан Василь повинен їхати до Львова. Каже, прикро, що у рідному краї провести операцію можливості немає, адже жодна лікарня не має відповідної ліцензії. У нас так багато обов'язково тут. Станом на сьогодні людей, які перебувають на діалізі, нараховується 260 закарпатців. Анатолій Пшеничний каже, інколи у людини немає часу на те, щоб чекати місяцями на донорський орган. Адже захворювання бувають різного роду. Їхати в іншу область важко і фізично, і морально, і фінансово. Подеколи це є справа декількох годин для прийняття рішення, для підготовки пацієнтів, для підготовки бригади щодо проведення таких от термінових операцій. Є зміни, позитивні зміни в нормативній правовій базі, як на рівні держави, щодо трансплантації, організації трансплантації. Тому ми сподіваємося, що ми теж будемо одна з тих областей, які будуть брати активну участь щодо, ну, можливого розвитку цього. До цього списку увійшли 12 медичних закладів у Києві, Львові, Одесі, Харкові, Дніпрі, Ковелі, Запоріжжі та Черкасах. Отримавши відповідний документ, вони стали центрами трансплантації. Закарпаття до цього списку не потрапило, хоча в лікарнях є все необхідне для проведення такого роду операцій, каже Павло Лукач. Ні, на жаль, в нашій області медичних закладів, які входять в цей пілотний проєкт Кабінету міністрів України по трансплантації органів, немає. Вони, на жаль, ніхто не включив їх, ніхто не потурбувався про те, щоб включити їх в цей пілотний проєкт, коли він формувався. Тому Закарпатська область одна з небагатьох в Україні, чомусь випала з цього загальноукраїнського тренду, з цього загальноукраїнського шляху, прогресивного шляху вперед до розвитку трансплантації органів та тканин. Дві лікарні нашого краю готові проводити такого роду оперативні втручання. А саме, це Закарпатська обласна клінічна лікарня імені Андрія Новака та Закарпатський обласний клінічний центр кардіології та кардіохірургії. На Закарпатті навіть є лікарі, які мають ліцензію на проведення трансплантації. Лікар Юрій Левкач, судинний хірург Закарпатської клінічної лікарні імені Андрія Новака, має відповідну ліцензію на проведення такого роду втручань. Проте трансплантація органів потребує роботи не одного хірурга, а ряду спеціалістів. В установі є ті лікарі, які готові працювати в даній галузі. Є люди, які би хотіли би цим займатися, ну, але на мій погляд, це би мало би бути, скажімо, ну, одобрення з боку Міністерства охорони здоров'я, оскільки це потребує певних фінансових, це і курси, це і обладнання. Ну, хотілося би цим зайнятися, не знаю, як воно вийде. Якщо буде фінансування, якщо буде можливість закупити обладнання для лабораторії. Лікарня вже намагалася зробити перші кроки у розвитку трансплантології краю. Проте у Міністерстві охорони здоров'я ініціативу не підтримали. Не знаю, чому, з певних причин, коли Юрій Юрійович, наш директор, озвучив наші плани, перспективи, у Міністерстві охорони здоров'я нас, на жаль, чомусь не підтримали. Ну, не пояснили чому, але не підтримали. Тобто оцей шлях, оцю перспективу розвитку поки що не сприйняли.
Про те, що на Закарпатті повинна бути лікарня, у якій краянам зможуть провести таку складну операцію, кажуть і лікарі, і пересічні громадяни. Звісно, потрібно. У нас багато хворих людей, які потребують цього. Треба, обов'язково. І людям не треба буде переплачувати за кордоном. То, звичайно, і транспортологію треба розвивати. Обов'язково потрібно. Обов'язково. Тому що Закарпаття – то прекрасне місто. Ну, як вам сказати, є гарні лікарі, які можуть із тим все справити. Дуже гарні, розумні. Але в нас немає приладдя для того. І обов'язково треба нам відкривати такі центри. Обов'язково. В Україні щороку потребують трансплантації близько 5 тисяч людей, але з них понад 3400 помирають, так і не дочекавшися операції. Закон про трансплантацію – це початок складного шляху розвитку трансплантології в Україні. Прикро, що Закарпаття – регіон, що має медичну галузь на високому рівні та має все необхідне для здійснення такого роду оперативних втручань, не в змозі здійснювати трансплантацію. Є краяни, що потребують таких операцій, проте вдома їх не роблять. Але варто сподіватись, у найближчому в майбутньому така можливість таки з'явиться.